У другому турі зимової першості Закарпаття з футболу Чопський «Локомотив» неочікувано обіграв Кінчевський «Сокіл» з рахунком 2-0. Таким чином команда має теоретичні шанси потрапити до чвертьфіналу, оскільки в заключному турі другого етапу на них чекає протистояння з бронзовим призером минулорічної першості «Витязем». Цей матч розчарував кілька десятків уболівальників, що зібрав стадіон. Обидві команди продемонстрували районний рівень, скажімо, Ужгородщини. І там справедливо були б середняками у турнірній таблиці. «Локомотив» після ганебної поразки від «Дейдо» вирішив реабілітуватись. І це в нього вийшло. Проте, атакуючи на старті матчу, склалось враження, що підопічні Яворєва, доходячи до штрафної суперника, упадали у тотальну паніку. Не знали, що з м'ячем робити. Але усе ж згодом справи пішли на краще. Перевагу у володінні м'ячем, точніші передачі, гостроту в атаці вдалося втілити у два забиті голи. Спочатку Антон Павленко отримав пас у центрі штрафної і відправив м'яч за призначенням. Згодом Анатолій Павлиш покарав законних газдів поля, обігравши голкіпера, подвоїв рахунок. «Сокіл» фактично не запам'ятався нічим, окрім купання в калюжі. Однак хороше враження у порівнянні з матчем попереднім справив голкіпер «Локомотива» Детюк. Чопські футболісти додали, кінчиські упали за якістю гри і бажанням до перемоги. Це перша гра, я деяких хлопців ще не знаю, як звати по іменам. Подобалось те, що люди вийшли, показали свій характер, боролися до останньої хвилини. І я думаю, що заслужили цю перемогу.